Я хотів би все-таки кілька слів сказати про вибори, тому що я бачу, що насправді за серіалом про відставку спікера, на мою думку, наскільки я так володію ситуацією і розумію, що відбувається, розгортається зовсім інша гра. Мова йде про вибори. Парламентські вибори в терміни, передбачені Конституцією, остання неділя жовтня, 5-го року повноважень Верховної Ради. Це жовтень 23-го року. Президентські вибори у березні 24-го року. Тобто парламентські вибори за півроку до президентських виборів. Абсолютно зрозуміло, що вибори в жовтні 23-го року, строкові парламентські, зелені програють. У них не буде ні монобільшості, в них взагалі більшості не буде. І зрозуміло, що коли за півроку до президентських виборів нинішня влада програє парламентські вибори, все це впливатиме на результат президентських виборів. Тому я так розумію, сьогодні у владі сидять, думають тільки про одне. Не про те, як підняти людям зарплати, пенсії чи дати роботу, а про те, як утриматись при владі. Є два варіанти, які вони зараз розглядають. Один варіант – це перенесення парламентських виборів на рік. Тому що вони розказують, що типу, в Конституції є дві норми, які один одній протирічать. Одна норма Конституції, що парламент обирається на 5 років, а інша норма Конституції, що вибори відбуваються 5 рік повноважень. А оскільки нинішній парламент був обраний у серпні 19-го року, то жовтень 23-го вони тільки 4 роки і 3 місяці. Тобто у них типу, 9 місяців забирають повноважень. І вони хочуть отримати висновок Конституційного суду і провести вибори не в жовтні 23-го, а в жовтні 24-го. Тобто, після президентських. По соціології показують, що Зеленський виграє президентські. Я б не дуже розслаблявся з приводу цієї соціології, вона ще 100 разів поміняється. Але вони так рахують, що спочатку вони виграють президентські вибори, потім після цього провести парламентські. Цей варіант не літає, тому що норма Конституції, вона як стовп, її не об'їдеш і не обійдеш. Там написано 5-й рік повноважень. Якщо ми з вами рахуємо, Верховна Рада набуває повноважень з моменту складення присяги народними депутатами. Народні депутати нинішнього скликання склали присягу у серпні 2019 року. Вибори відбулися в липні, складення присяги в серпні 2019 року. З того моменту пішов термін відліку повноважень діючої Верховної Ради. Серпень 2023 року – це 4 роки повноважень. Далі пішов 5-й рік. Якщо вони хочуть перенести вибори на жовтень 2024 року, то це вже буде 6-й рік повноважень. А це означає узурпація влади. Тому що Конституція України говорить, що парламент діє виключно в 5-річних межах терміну. З іншої сторони, не може бути така ситуація, що, наприклад, повноваження парламенту припиняється у серпні 24-го року, коли 5 років відстукало, а вибори відбуваються в жовтні 24-го. Україна не може бути без парламенту. І тому вибори відбуваються в межах повноважень діючого парламенту. Якщо вони хоча б на один день від жовтня 23-го року попробують продовжити свої повноваження, якщо вони не призначать вибори у передбачений Конституцією термін, це називається одне – узурпація влади. Тому що їм сподобалось брати хабарі, їм сподобалося займатися корупцією, їм сподобалося, вони приросли своїми задницями у ці м'які депутатські крісла, а вони просто не хочуть звідти виходити. Я хочу всіх попередити, хто собі будує плани продовжити повноваження. Ми вас винесемо на вилах звідти. Ногою під зад. Летітимете, як драні віники. Тому вибори або в передбаченні Конституції терміни в жовтні 23-го року. Але їм не вигідно вибори парламентські перед президентськими. Тому я думаю, що намагання відправити Разумкову відставку пояснюється одним. Це, очевидно, на Банковій вирішили проводити дострокові президентські вибори. На випадок, як можна провести дострокові президентські вибори. Конституція передбачає... дуже цікаво. Зараз розгортається фактично боротьба за наступне президентство і за наступний парламент. От сьогодні, у цей момент, не тоді, коли будуть вибори, то вже буде фіксація результатів. А насправді комбінація будується зараз. Конституція передбачає підстави для проведення дострокових президентських виборів. Відставка президента, смерть президента, недієздатність президента, засудження за навмисний злочин через процедуру імпічмента, що неможливо, бо вони прийняли такий закон про імпічмент, що він фактично мертвий, і втрата громадянства президента. Тобто всі ці варіанти, я думаю, що неможливі, крім однієї – дострокової відставки.
Але тут є норма, яка записана в виборчому кодексі, що у випадку, якщо президент іде достроково у відставку, він не може балотуватися на наступних виборах. І ще є одна норма в Конституції. У випадку відставки президента обов'язки президента виконує голова Верховної Ради. Не прем'єр-міністр, не секретар РНБО, не голова Офісу президента, а голова Верховної Ради. От саме тому я думаю, що прикриваючись тим, що Разумков відправив Венеційку так званий антиолігархічний закон, вони використовуються як привід, щоб прибрати Разумкова, а потім оголосити про дострокові президентські вибори. І в той час, щоб голова Верховної Ради був повністю керований нинішньою владою. Тому що Разумков, вони вважають, що зрадники, вони йому не довіряють. І вони не хочуть залишати його на хазяйстві на період проведення дострокових президентських виборів. Внесення змін до Конституції – це 300 голосів. Внесення змін до Виборчого кодексу, який забороняє президенту у випадку відставки балотуватися на дострокових виборах – це 226 голосів. Тому, я думаю, план такий. Вони будуть намагатися збити Разумкова. Сьогодні, я так розумію, в них голосів немає. Тому що якби в них були голоси, вони б це зробили на цьому тижні. А судячи по тих заявах, які лунають, Разумков хворий, тому некоректно без нього обговорювати це питання. Все це дєтський лепіт на лужайці. Все, за цими словесами криється одне. В них немає голосів. Вони ще не корумпували, видно, пожлобились, не донесли по 100 тисяч доларів, як вони обіцяють, тим, хто голосуватиме за цю відставку. Як тільки не з'являться голоси, Разумков на кладбищі лежатиме, вони відправлять його відставку. Тому що їм треба Разумков, сьогодні наявність Разумкова в кріслі голові парламенту заважає їм реалізувати цей глобальний план по захопленню влади далі. Тобто, якщо вони зможуть відправити у відставку Разумкова, потім вони 226 голосів вносять зміни до Виборчого кодексу і прибирають норму, яка забороняє президенту балотуватися на дострокових виборах, потім вони йдуть на дострокові вибори. Вся соціологія показує, що сьогодні вони їх можуть виграти. От після цього, після того, коли відбудуться президентські вибори, дострокові, привід один. Я проти олігархів. Продажна Верховна Рада не дає мені можливості провести цей закон. Тому я йду на дострокові президентські вибори, щоб отримати від людей новий кредит довіри і з новою силою, можливо, з президентськими виборами і референдум на тему олігархів. Ви за олігархів чи проти олігархів? Як можна передбачити результат цього референдуму? Я думаю, він більш вірогідний результат, ніж референдуми Гітлера, які він проводив і в результаті цього захопив владу. Не виключає такий варіант. І от після президентських виборів можливі дострокові парламентські вибори, щоб на хайпі, на цій хвилі президентській зразу провести парламентські і взяти хоча б більшість у парламенті. Тобто я думаю, що зараз ми є всі з вами очевидцями, навіть якщо це непомітно, великої комбінації, яка перед нами розігрується за кулісами в кулуарах, де сидять найкращі голови. Ну, відносно найкраще, тому що там любого дебіла візьми з нинішньої влади, він можна вважати, що найкращий, бо нормальна людина туди працювати не піде. І вони сидять, думають, що зробити, щоб продовжити далі владу. Підсумовуючи все це, що чекати від цього українцям? Нічого хорошого. Чому? Тому що коли вони на половині своїх повноважень, вони вже думають, як утриматися далі. Для цього є кілька причин. Чому вони про це думають? Не про економіку, не про розвиток країни, а про те, як їм утриматися далі при владі. Перша причина – вони далі хочуть красти. Друга причина – вони хочуть далі займатися корупцією. Третя причина – одна не менш важлива, ніж попередні дві. Вони бояться відповідальності. У них страх. Вони вже стільки наробили, що вони тепер бояться при зміні влади відповідати за Вагнергейти, за Чауси, за зарплати в конвертах в парламенті, за незаконний розпуск попередньої Верховної Ради, за безпредільні масу-масу рішень. Вони вже бояться відповідальності. І це дуже погано, коли ми маємо при владі людей, які бояться. Вони не повинні, влада чесна, не повинна боятися. Влада чесна не повинна на половині свого терміну думати, як отримати новий термін. Влада повинна відпрацьовувати свій термін і робити для людей, а не для себе. Тобто їхня жага отримати владу одна. Вони бояться відповідальності і вони хочуть далі займатися корупцією. Тому я звертаюся до українців, будьте уважні.
Сьогодні вас намагаються розвести. Сьогодні вас намагаються, як в Росії, коли фактично перетворили країну без виборів. Там начебто відбулись вибори, а в реальності все зрозуміло, що ніяких виборів в Росії не було. От сьогодні в Україні хочуть зробити, як в Росії і в Білорусі. Залишити українців без права вибору, без можливості обирати владу і без вільних ЗМІ. От під це прив'язано закон про деолігархізацію, під це прив'язано комбінації, як продовжити повноваження, під це прив'язано багато інших речей, під це підв'язано політизація правоохоронних органів, коли на старті знищують чи дискредитують своїх політичних опонентів. На дальніх підступах влада не розвиває країну, влада не дбає про людей. Нинішня влада дбає виключно про себе і про те, як залишить свої гнилі задниці у м'яких владних кріслах. Дякую.